Включаю попередження. Отже, сьогодні буде дуже страшна лекція, котра може когось перелякати, когось розлютити, когось образити. Якщо не боїтесь, то починаємо. Вам буде розказано про досить цікаві властивості білкових молекул, що пов'язані не лише з перебігом нормальних процесів в організмі, але й з різноманітними хворобами, які в тій чи іншій мірі опосередковані утворенням білкових агрегатів, котрі ще й на додачу мають регулярний характер. Ви знаєте з школи, що від зміни міст додатків, згідно класичних визначень, життя – це спосіб існування білкових тіл, в яких життя підтримується за рахунок постійного обміну речовин. І оскільки основна увага приділяється білкам, тоді без білків ми і почнемо. Що ж являють собою ті самі білки? Ви знаєте з підручників біології, що білки утворюються на рибосомах, де відбувається зчитування з рибонуклеїнової кислоти певної послідовності з утворенням поліпептидного ланцюжку. От він у нас такий різноманітний. Білки, те, що білки якось відрізняються від інших речовин, люди знали давним-давно. Але лише завдяки роботам видатного німецького науковця Еміля Фішера було доведено, причому доведено експериментально, що вони являють собою олігомери різноманітних амінокислот, котрі мають аміногрупу та карбоксильну групу, котрі поєднані між собою амідним зв'язком, котрий в даному випадку зветься пептидом. Протягом багатьох років досліджували різні білки різними методами і з'ясували, що їх існує 20 амінокислот, утворюючих білки. Інших амінокислот дуже багато, але ми їх торкатись не будемо. Як бачите, це тягнулось більше 100 років, поки з'ясували всі основні пептидоутворюючі чи білокоутворюючі амінокислоти. Відомо, що білки, а їх у нас 50 тисяч генів, що забезпечує синтез багатьох десятків, якщо не сотень тисяч різноманітних білків. Визначають кілька рівнів структури білка. Перш за все, це первинна структура. Ви бачите, де я бігаю в мишу? Так. Алло, діти? Так? Добре. Бачимо. Перш за все, це пептидна структура, первинна структура, тобто поліпептидна послідовність. Вона здається генетично і в межах життя одного здорового організму, треба зробити натяк на здорового, тому що за різних патологічних станів можливий перенос генів і утворення мутацій. Так от, на протязі життя здорового організму він лишається незмінним. Можна його так намалювати в формі поліпептидного такого фрагменту, чи отак. Вторинна структура, вона складається з досить таки стандартних речей. Це або альфа-спіралізовані утворення, отакі от, чи бета-складчасті структури, чи якісь там стандартні перегини з різними варіантами. І вони, в свою чергу, забезпечують, з них утворюється третинна структура, котра містить і альфа-спіралі, і бета-складчасті структури, і неструктуровані фрагменти. До речі, існує величезне сімейство неструктурованих білків, котрі отак от плавають без всякої тих натяків на структуру. І утворюється те, що зветься білкова глобула. Це основа основ білкової молекули. Саме в стані білкової глобули білок щось там таке робить. Для олігомерних білків, тобто котрі складаються з кількох субодиниць, а їх теж дуже багато, є ще четвертинна структура. Ну це так, на пальцях дуже примітивно. Важливо запам'ятати, що білкова молекула, а у нас їх десятки тисяч, кожна з них є біологічно активною лише в своїй укладці поліпептидного ланцюга, котрий зветься конформацією. Раз. Ну, це ще варіант на тему зображень. Знову ж таки, первинна, вторинна, оце у нас альфа-спіралі, їх так зображають. Це у нас бета-складчиста укладка,
чому вона безплатчиста? Тому що там амінокислоти розміщені так, наче вони покладені на вигнутий в складочки паперовий листик. Третинна, як бачимо, маємо і альфа-спіралі фрагмент, і шматочок бета-складчастої структури, і нерегулярні фрагменти, і четвертинна. Таких малюнків дуже багато. Головне, що ми пам'ятаємо, що працює воно лише в правильній для даного і тільки для даного білка конформації. Як зобразити це математично чи якось представити, я не дуже усвідомлюю, але існують так звані карти Рамачандрана, це видатний індійський вчений, котрий вів в науковий обіг отакі от кольорові коврики, за допомогою яких можна якось описувати структуру білкової молекули. І ми знаємо, що окрім нативної конформації, у білків є денатурований стан, коли ця конформація зворотно чи незворотно ушкоджена, коли білок перестає бути активним. Ну, коли говорять про денатурацію білків, завжди прийнято показувати таку яєчню. Типовий випадок термічної денатурації білка, коли білок втратив свої властивості і от перетворився на щось таке. От. Знайоме вам всім. Як же це щастя працює? В певний час була думка, існувала думка, що білки при синтезі їх на рибосомі мають здатність самоскладатися. Тобто утворюються внутрішньомолекулярні зв'язки, і молекула складається, сама на себе складає новосинтезований ланцюжок, поки не утворюється ця молекула. Але ще тоді, ще наприкінці 50-х, початку 60-х років з'явилася оця стаття, подана в редакції 30.12.60 років скоро буде, це треба буде відмітити. 60 років скоро буде цій статті, котру, між іншим, варто прочитати, тому що там надано прекрасний зразок ясного викладення інформації, бездоганного аналізу доступного на той час експериментального матеріалу і висновки, котрі потім було підтверджено. Тобто ця робота мала прогностичне значення. Це її автор, академік Беліцер, до речі, наш київський, до речі, один з двох радянських чи російських науковців, чиє ім'я завжди згадується в будь-якому західному пристойному підручнику з біохімії. Це так, про рівень. І дійсно, років по тому, молодий італійський аспірант Феруччо Рітоса, тут він вже трошки постарів, а зараз він старезний діноган, на якого тошно дивитися. Запоров, оскільки він італієць, значить розгільдяй, як всі ці італійці, дослід, перегрівши ядра клітин заслуженої наукової мухи дрозофіли, про яку ви добре знаєте, в термостаті на 2 градуси. Дослід був зіпсований, але йому все-таки стало цікаво, що сталося з тими ядрами. І подивившись на хроматін, він, тобто на ДНК, котрий містить, він побачив, що окремі ділянки хроматину набули набрякання. Тобто якісь фрагменти ДНК, це тоді вже знали, стали активізованими. Тобто ці ядра прореагували активізацією біосинтезу чогось такого. Почали копати. З'ясувалось, що це так звані білки. Їх назвали спочатку білки теплового шоку, бо їх легше всього було виявити при нагріванні. А потім з'ясувалось, що ці білки синтезуються інтенсивно, як відповідь на будь-який несприятливий чинник. А потім з'ясувалося, що назва білки теплового шоку абсолютно неправильна, оскільки ці білки синтезуються в організмі ізонормі. І що ж вони роблять? Вони забезпечують складання новосинтезованих білків, оцих от самих, тоді, що сходять з рибосоми, в правильну для них і лише для них глобулярну конформацію. Тобто ми маємо 100-сотні тисяч різних білків, а шаперонові білки якось примудряються кожен з них укладати в правильну лише для нього конформацію. Процес цей енергозатратний, на нього
використовується АТФ. Знаєте, хто така АТФ? Сподіваюся, що знаєте. Це основне джерело енергії в організмі. Основна форма енергоємного, ну і речовин. І назвали їх за це шаперонами. Шаперон – це в Європі прийнята така назва літньої жінки, що приглядає за молодою дівчиною, щоб та себе вела пристойно. Ну, щось на зразок нянечки, тільки більш дорослий варіант. І носить вона цей шаперон, тобто застарілий головний убор, котрий в Європі був дуже поширений. Тут у нас хто? Це у нас Лоренцо Медічі, він же великолепний. Це би початок епохи відродження. Філіп Добрий, герцог Бургундський. І якийсь портрет Ванейка. Ванейк – це такий нідерландський того часу художник. І всі вони носять на голові різноманітні варіанти шаперонів. Червона шапочка, а ви цей фільм не дивіться, вона у Шарля Перо називалась «Le Petit Rouge Chaperon», тобто «Маленький червоний шаперон», у неї теж шаперон був. Потім німці, браття Грім, перетворили її на Роткепфен, червону шапочку, як ми її знаємо. Тобто це якийсь молекулярний об'єкт білковий, котрий взаємодіє з неструктурованим або денатурованим білком і заганяє його в правильну лише для нього конформацію. Якщо білок в правильній конформації, то шаперон на нього ніяк не реагує. Дуже цікава молекула. З іншого боку, а куди ж діваються відпрацьовані білки, як організм бореться з надходженням до них різноманітного сміття нехарактерного? Це забезпечується механізмами ендоцитозу. Клітина якимось чином за допомогою рецепторів розпізнає найрізноманітніші об'єкти, що, як на її думку, підлягають знищенню, котрі надходять в лізосому, де вона розщеплюється на амінокислоти, і амінокислоти знову ж таки зазнають утилізації для синтезу нових білків. Тобто такий оберт. Але таких от систем, що розпізнають всякий непотріб, котрий має бути вилучений, а це в першу чергу саме відпрацьовані та денатуровані білки власні, ну і потім ще якісь інфекційні агенти і таке інше. Так от, їх дуже багато різних систем, але найголовнішу роль в ліквідації клітинного сміття відпрацьовує так звана убіоквітин-лігазна система. Хитрі ферменти розпізнають білок, що має бути розщепленим на дрібні пептиди та амінокислоти, містять їх спеціальними поліпептидними утвореннями під назвою убіквітин. Це так невеличкий білок, їх з нього будується ланцюжок. І все це щастя з пришитим до нього білком надходить в протеосому, таку хитру трубу, всередині якої є ферменти, що розщеплюють цього нещасного білка, що відпрацьований, чи чужий, чи який завгодно, на малі пептиди та окремі амінокислоти, котрі знову ж таки надходять на біосинтез. Здавалось би, все прекрасно. Здавалось би, система працює, працює бездоганно. Але, як ви знаєте, існує величезна кількість протеїнопатій. Одна з них належить до спадкових, тобто генетично обумовлених, коли синтезується малоефективний білок. Ну, типовий випадок – це серповидна анемія, чули щось таке про неї. Коли через неправильний гемоглобін еритроцити стають якісь отакими от скрюченими, замість того, щоб бути правильними торами. Воно, і людина стає дуже слабкою, вона може жити, але це не життя. Це генетично обумовлені протеїнопатії, їх величезна кількість. Вони налічують сотні, і постійно цей перелік поновлюється. Але є ще й проблеми, пов'язані з денатурацією білка, тобто з порушенням цієї структури білкової в організмі. Білок, він якось там синтезується, зазнає перетворень, денатурації, ренатурації. В ренатурації відіграють роль шаперонові білки, HSP, їх звуть HSP, Hitchhot Protein, що знову ж таки, як ви знаєте, неправильно, тому що це шаперонові білки, але їх традиційно називають білками теплового шоку, раді Бога. А потім, коли він
цей білок стає денатурованим, відпрацьованим, щось його, десь його розщепили, де не треба, чи щось таке, його мітять ублеквітином, і він іде на розборку в протеосомний комплекс. І амінокислоти, що вивільнились, знову ж таки в масі своїй, надходять на біосинтез нових білкових молекул. Але є ще й збій цієї системи, за якої утворюються оці от самі білкові агрегати. Тобто денатурований білок, він стає дестабілізований, і він схильний до агрегації. І ну, така страхолюдна картинка, де показано, що окрім нормальних структурних переходів нормальної білкової молекули, можливі варіанти з утворенням агрегатів. Причому утворюється спочатку якийсь нуклеус, на який налипають інші дестабілізовані білки, і утворюється агрегат. Причому найбільш енергетично вигідним агрегатом є фібрила бета-структурована. Тобто бета-структура, отака от в кілька шарів одна над одною, і вона здатна рости, вона здатна сорбувати з оточуючого розчину розчинні білки на свою поверхню і перебудовувати їх за своїм образом та подобою. Ну і до чого це призводить? Призводить до цілої низки ускладнень, серед яких провідне місце відіграє амілоїдоз. Ускладнення обумовлено запальними та інфекційними захворюваннями, внаслідок чого в організмі локально чи системно відкладаються саме бета-структуровані білкові агрегати. От вам міокард, тобто м'яз серця людини, що померла. І вона, цей міокард став таким, якщо його постукати пальцем, він як картон. І воно стало втричі товстіше і зовсім не гнучким. Ну, людина померла від цього. І це поки що не лікується. Лікування амілоїдозів поки що, як то, наявність амілоїдозу – це дуже поганий прогноз. Ви спитаєте, чому воно таке червоне, я вам потім розкажу. Причому амілоїдоз може бути як набутий внаслідок хвороби, а в тваринах його можна ініціювати штучно. Найпростіший варіант – це внутрішньосудинне введення фіброїн-шовк. Звичайний шовк, якщо його ввести, його волокна внутрішньосудинно, вони, ну, працює як той нуклеус, на якому наростають бета-структуровані агрегати. Для організму це дуже погано. Тому чому? Вони високостабільні, вони нерозчинні, вони імуногенні, вони не піддаються практично протеолізу, тобто розщепленням ферменту. Таке нещастя накопичується, воно виключає нормальне функціонування організму, нормальне функціонування систем. І у випадку амілоїдозів, в більшості випадків, це смертельна хвороба. Серед різних форм амілоїдозів існує величезна кількість, досить поширена, що дедалі поширюється, група захворювань, що зветься амілоїдози центральної нервової системи. Тобто, власне, коли утворюються отакі от білкові агрегати в компонентах центральної нервової системи. Ну, ви всі чули про таку собі хворобу Альцгеймера, котра може прогресувати багато років, і людина стає, скажімо так, мало свідомою. Вона переважно розповсюджена в літньому та старшому віці, але останні роки вона дуже прогресивно молодіє. При цьому всередині організму, всередині клітин та тканин центральної нервової системи в мембрані через неправильне розщеплення білка утворюється такий собі амілоїдний пептид хвороби Альцгеймера, котрий в центральній нервовій системі агрегує. Ну і тут от вважається, що він душить клітини. Хоч насправді це, я сподіваюся показати вам, це не зовсім так. Але агрегати є і дегенерація є. Хвороба Паркінсона – те саме. Інший білок в так званих тільцях Леві починає агрегувати, внаслідок чого порушується функціонування центральної нервової системи. Тут різноманітні персонажі, що мали хворобу Паркінсона. Мао Цзедун, ну, цього знаєте, поет Євтушенко, Сальвадор Далі,
генерал Франко, тут дуже сумнівно Ясір Арафат і папа Іоанн Павел ІІ. Всі вони з віком робили цю хворобу. Це дуже досить поширена хвороба з віком, і дай Бог вам ніколи з нею не стикатися. От знову ж таки неправильно розщеплюється пептид, білок, утворюється неправильний пептид, він агрегує і в випадку Альцгеймера призводить до формування всередині центральної нервової системи в мозку таких от агрегатів, котрі порушують істотно функціонування клітин головного мозку, нервових клітин. Хвороба Паркінсона теж обумовлена тим, що в певних органах головного мозку утворюються агрегати, котрі порушують функціонування відповідних органів. Ну, я знову ж таки показую портрети. Ви бачите їх? Так, бачимо. Так, цих персонажів, що захворіли на хворобу Паркінсона. Хтось в літньому віку, комусь допомогли піти звідси раніше. Хантінгтона, те ж саме. Знову ж таки, утворення білкових агрегатів. Всі вони бета-структуровані, тобто складаються з таких от складчастих листиків. Всі вони, ну, практично, вони незворотні просто. І звуться вони протеїнопатіями, на відміну від спадкових, це набутих. Їх можна заробити самому. Ну і, звичайно, говорячи про амілоїдози центральних нервової системи, треба згадати, трансмісивні спонгіформні енцефалопатії. Ви щось там таке чули про пріони, тобто безнуклеїнові переносники інфекції, і от це саме зараз про них. Внаслідок розвитку обумовлених цими самими пріонами, котрих свого часу ці хвороби називали ще повільними вірусними, тому що було з'ясовано, що переносник проходить через фільтри непроницаємі для бактерій. Але якщо вони не бактерії, то значить вірус. Але потім з'ясували, що вірус якийсь досить дивний. То і справа тут не в тому, що він викликає ураження клітин мозку. Причому оці чорні крапочки – це загиблі клітини, а білі відкладення – це білі відкладення. Так от, воно чомусь викликає незворотню дегенерацію. Знають цю групу захворювань досить давно, десь там 18 століття вже описали для дрібного рогатого скоту так звану хворобу почесуха, вона ж ріда, коли відбувається така от деградація тваринки і її загибель. Для людей знайшли такі хвороби лише в десь 20-ті роки минулого століття, це так звані відомі лікарі Кройцвельд та Яб. Паркінсон. А Хантінгтон це десь там у нас було. Хантінгтон ні. Хантінгтон теж протеїнопатія, але ми говоримо про хворобу Кройцвельда Якоба. Чому? Тому що існує величезна кількість їх форм. Вони бувають людські, бувають у тварин, включаючи норок та кішок. Серед цих обумовлених пріонами захворювань найекзотичнішою є хвороба куру. Вона була колись поширена серед аборигенів Папуа-Нової Гвінеї і обумовлена була тим, що у них є народний звичай поїдати мозок шановних небіжчиків. Це така так шана і хвала. Причому відбувався перенос інфекції, і до цього і люди продовжували хворіти і помирати. Причому у неї ще є назва смерть, що регоче, тому що людина починала вести себе неадекватно, втрачала можливість коригувати свої рухи, слова та життєдіяльність, і взагалі тяжка хвороба. Коли з'ясувалось, що причина переносу захворювання саме через ритуальний канібалізм, тоді Папуа-Нова Гвінея була територією Австралії, досить жорстко з цим почали боротись. Якщо дізнавались, що в якомусь селищі когось з'їли, то приїжджала рота автоматників і всіх старше 13 років розстрілювали просто. Внаслідок цього смертність
різко впала. Там ці аборигени живуть трошки більше за 30 років, так що 13 років – це майже здорова людина. І якось потрошку смертність сходить на нівець. Самі аборигени цим страшно незадоволені. Вони вважають, що це порушення їх народного звичаю, але ніхто не прийшов їм на допомогу. Отак. В 1986 році в Великій Британії спалахнула безпрецедентна розмахом епізоотія, тобто епідемія серед тварин великої рогатої худоби. У них все дуже занормалізовано, і незадовго до того було введено в норму додавання в стандартний комбікорм білкових додатків, тобто субпродуктів тих же самих корів та овець, які були пущені на м'ясо, а от мозок, кісткова тканина, її перший час спочатку автоклувували, тобто гріли до високої температури, екстрагували жири органічними розчинниками, а потім вирішили, що це невигідно, і спростили технологію, і затвердили цю технологію. Пріоновий білок, тобто цей білковий переносник, витримав цю обробку і пішло-поїхало. Я пам'ятаю, який тоді був шухер з цього приводу. До ковідного, звичайно, він і не дотягував, але теж паніка була пристойна, і англійці понесли дуже високі втрати. І в той приблизно час було ж ідентифіковано, що ж це за такий білок, що ж це за такий інфекційний агент, котрий начебто не має нуклеїнових кислот. Оцей от Стенлі Бенпрузінер в 97-му році за відкриття фріонового білка отримав Нобелівську премію. Що ж це таке? У нас у всіх савців є в центральній нервовій системі такий собі пріоновий білок, отаких. Бачите, він майже повністю складається з альфа-спіралей, трошечки бета-укладки і неструктуровані фрагменти. Він синтезується клітинами нервової системи дуже швидко і дуже швидко розщеплюється. Причому без нього можна спокійнісінько жити. Нуклеотовані по пріоновому гену тваринки, вони прекрасно себе почувають. Але якщо цей білок чомусь набуває отакої конформації, тобто до 40 з чимось процентів зростає доля бета-складчастих структур, його властивості різко змінюються. Це лабільний білок, тобто вразливий до денатурації, вразливий до протеолізу. Ця собака дуже стабільна, витримує нагрівання до 130 градусів. Вона дуже погано розщеплюється протеолітичними ферментами. Саме вона якимось чином викликає незрозумілі процеси, внаслідок чого ця патологічна форма починає синтезуватись в організмі. Питання, як відбувається перетворення нормальної форми на патологічну форму під впливом, знову ж таки, невеликої дози патологічного білка, а мінімальна інфекційна доза у нього – це 100 тисяч молекул, враховуючи молекулярну вагу, уявляєте макову зернину? Це 0,3 міліграма, суха макова зернина. Так от, за вагою – це 60 мільярдів мінімальних інфекційних доз. Тобто можна людство отруїти цією маковою зерниною при внутрішньоцеребрального введення. Це скільки? 10 разів. Як відбувається цей процес? Схем існує величезна кількість. Причому у нас є своя точка зору, згідно якої, зрозуміє, і це узгоджується з найостаннішими науковими здобутками останнього десятиріччя, що сказано те, що тут взагалі ні при чому патологічний білок спочатку. Відомо, якщо білок не набув під дією шоферонів правильної укладки, він є якимось розбалансованим і працює з подвійним гідрофобним шаром клітинної мембрани, де за певними закономірностями перетворюється на агрегат, котрий на білок з такою от структурою. Це вже доведено експериментально. У нас було це
описано ще задовго до того, як це було доведено експериментально. Під дією ультразвуку відбувається таке порушення клітинних процесів, що просто шпироновим білкам не до складання в правильну конформацію інтенсивно синтезованого білка цього. І він надходить на мембранний фолдинг. На додачу до всього, цей же білок, патологічна форма, легко проникає через клітинні мембрани, що для нормальної форми не характерно. Чому? Тому що його структура сформована в клітинній мембрані. Він там свій. Він проходить через мембрани. Ну і виникає питання, а як би це побачити? З амілоїдозом люди знайомі досить давно, і окрема історія, як з'ясували, що ж це власне таке, я вам даю готову відповідь, це білковий бета-структурований агрегат. І починаючи десь там з 80-х-90-х років 19-го століття, почався бурхливий розвиток гістології, тобто дослідження препаратів з допомогою барвників під мікроскопом. І з'ясували, що за здатністю сорбувати на своїй поверхні різні барвники, амілоїдні включення різко відрізняються від нормальних тканин. І серед них і досі провідну роль відіграє барвник конго-червоний. Виглядає він отак. І він завдяки своїм властивостям здатен енергійно і сильно зв'язуватись з бета-структурованими агрегатами. До чого це призводить? На відміну від здорових тканин, оточуючи ті агрегати, бета-агрегати набувають, як пишуть, цегельно-червоного кольору з різними оттінками, ви їх побачите. Причому, оскільки і самі агрегати мають через регулярну структуру оптичну активність, вони при забарвленні їх конго-червоними починають в поляризованому світлі, знаєте, що таке поляризаційний мікроскоп чи ні? От, тут у нас схема є. Проходячи через поляризатор, ми отримуємо світловий поток з орієнтованими світловими лініями. Якщо поставити другий поляризатор, котрий звуть аналізатором, під кутом 90 градусів, буде темно. Але якщо десь тут буде якийсь об'єкт, що здатен відхиляти поляризоване світло в той чи інший бік, ми матимемо. Як щось буде, оптично активні об'єкти будуть світитись. І оці червоні стають чомусь зеленими, ну там є оптичні закономірності. Добре. І ще добре те, що під дією ультрафіолетового світла ці ж забарвлені агрегати починають світитись. І це дуже добре. Чому? Тому що був такий видатний фізик-оптик Ернст Абе, котрий довів, що об'єкти менші за 0,61 довжини хвилі, просто так в оптичному мікроскопі просто невидимі, їх огинає світлова хвиля. І якщо у нас світло, це що об'єкт менше за 240 нанометрів, невидимий в принципі. Ну от у нас є якраз, це, да, до речі, тут уже використовуються наші власні препарати. Це наші власні тканини, наші власні здобутки. Як бачимо, тут воно начебто і є, і начебто світлиться, але Бог його знає. Тут вже певно говорити не можна. І от ця здатність світити в ультрафіолетовому світлі, вона дуже корисна для роботи з нанорозмірними об'єктами. Якщо оця пара, це прекрасний клінічний тест на присутність належність до амілоїдозів, то це більше до досліджень. І от я вже казав, що амілоїдози – це ускладнення смертельні, є одна лише вивчення – це амілоїдози гортаноголовки. Це от пащека рота однієї чорноротої жінки, котра ходила по всім інститутам медичним Києва і лаялась з ним, ким тільки могла, бо в неї якийсь там вирост в роті, здається, оце, а це її зуб. Значить, якийсь вирост, цей скаже все-таки. Воно виросло, заважало їй жити. Ми взяли у неї біопсію, тобто вирізали шматочок, профарбували конго червоним, як бачите, типове
цегельно-червоне забарвлення. І в поляризаційному мікроскопі все. Однозначно у неї амілоїдоз гортано-глотки. Це єдине ускладнення, з яким людина може дуже довго жити, тільки стає більш вразливою до застуди. Ну, вона заспокоїлася, щасливо пішла додому. Але якщо у нас йдеться про, я вже казав, що утворення бета-агрегатів є дуже вигідним енергетичним процесом. Якщо відбувається порушення обміну білків, якщо відбувається накопичення порушених дестабілізованих білків та їх фрагментів, то створюються передумови для утворення цих агрегатів, бо утворення саме бета-структурованих агрегатів є процесом виключно енергетично вигідним. Утворена структура має здатність, вона дуже стабільна, має здатність рости за рахунок сорбції на собі та перебудови інших розчинних білків. І дісних пухлин, це знову ж таки наш інститут, наші роботи, ми показали їх присутність. І ми переходимо до такого ускладнення, як фіброз. Фіброз, коли пошкоджена тканина, починає якось дивно себе вести. Вона, як правило, внаслідок хронічного запалення стає якоюсь жорсткою, стає відмінною від оточуючої нормальної тканини, і чомусь вона сама собою не зникає. Класичний приклад – це колоїдні ускладнення. Чули про такі? Це колоїдні рубці. Рубці, що здатні внаслідок травми розростатись. У нас от таких ідіотів, що попроколювали собі вуха і ходять, щоб їм це вилучили. А вилучити колоїдний рубець можна лише в межах здорової тканини. У нас це роблять. І вухо потім навіть реконструюють, незрозуміло для чого. Але від цієї хидоти вона хвороблива, вона ламається, вона болить, вона може озлоятися. Все-таки людей якось рятуємо. Але внаслідок чого? Внаслідок запалення, коли хтось дуру собі проколов вуха і в нестерильних умовах. Причому воно не передбачувано. І знову ж таки, біопсія, конго-червоний, фарбували. Бачимо цегельне забарвлення і бачимо в поляризаційному мікроскопі зелене забарвлення. Тобто це саме воно. І багато тканин отак от. Так от незрозуміло, чи да, чи ні. Тут важко сказати, що, бо вони малі. Ще один варіант фіброзу – це так звана хвороба Пейроні. В статевому члені при його травмі відкладається спеціальне в білковій оболонці, відкладається фіброзна бляшка. І орган набуває досить таки дикуватого вигляду. Відкрив цю хворобу, я писав її, такий собі Пейроні, а як його звали, не пам'ятаю вже. Він був лейб-медиком французького короля Людовіка XV. Людовік XV був парубок моторний, якщо хочете, подивіться повчальний фільм «Людовік XV. Чорне сонце». І зрозуміло, що це хазяйство треба якось вилучати. Ну, звичайно, я не знаю, чи було воно у Людовіка, але і лейб-медики – це були врачі найвищої категорії. І цю хворобу описав він. Вона вилучається. І та тканина, знову ж таки, фіброзна, тобто незрозуміла така ущільнена тканина, вона і фарбується конго, і дає яблучно-зелене забарвлення. Тут варіантів дуже багато. І тут ми переходимо до такої цікавої речі. Так, на чому воно у мене? Секунду. Як біоплівки. Взагалі той світ, в якому ми живемо, належить мікроорганізмам. І різні там артефакти багатоклітинні, типу нас з вами, це рідкісне виключення. І помічено, що більшість мікроорганізмів живе не кожна бактерія сама по собі, а в формі колоній, агрегатів, що звуть асоціатів, що звуться біоплівками. Чому? Ну, вони розповзаються по якійсь поверхні. До речі, у нас в організмі цього добра більш ніж досить. Більше того, у нас бактерій в організмі більше, ніж власних клітин. Так, якщо считати по головах. Так от, там ці мікроорганізми знаходяться в дуже складній системі, поєднаній так званою міжклітинною полімерною речовиною, котра має величезну кількість складових компонентів, тут і продукти розпаду клітин, і синтезовані клітини, і з нами речовини, котра відіграє роль
зовнішньої травної системи, тобто те, що туди попало, так йому і треба, піде на розборку. І забезпечує резистентність, наприклад, тих же хворобливих хвороботворних мікроорганізмів до антибіотиків. Про цю проблему ви, може, щось чули. Справа в тому, що дуже швидко у хвороботворних організмів відпрацьовується резистентність до антибіотиків. Антибіотики, що нещодавно ще були ефективними, вони не працюють, бо ці мікроорганізми до них виробили резистентність. І на наших даних важливу роль в цьому відкриє саме склад міжклітинної полімерної речовини. А ця міжклітинна полімерна речовина, вона, ну, знаходиться як на будівельних лісах між окремими мікроорганізмами. І ці будівельні ліса – це не що інше, як бета-структуровані фібрили. Вони синтезуються, забезпечують зв'язок, забезпечують утримання на них всього іншого, що становить цей складний комплекс. Знову ж таки, процеси утворення цих бета-структурованих агрегатів, їх правильно чи неправильно називати амілоїдами, це вже інше питання. Амілоїдоз – це амілоїдоз, бета-агрегати – це агрегати. Всі амілоїди – це бета-агрегати, але далеко не всі бета-агрегати є амілоїдами. З віком є така неприємна річ, як катаракта. Це відкладення в оці бета-структурованих агрегатів. І це у нас Рудольф Вірхоф, видатний, дійсно видатний німецький лікар, котрий описував амілоїди мертвих тіл. Він писав, що тіло мерця вже розкладається, а амілоїди як новісінькі. Чому? Тому що бета-агрегати здатні рости за рахунок розпаду тканин. Тобто продукти розпаду нормальних тканин для амілоїдів – це будівельний матеріал. А чому Рудольф Вірхов поліз коперсатися в напіврозкладених мерцях, подивіться прекрасний, ну, кінокомедію «Руки-ноги за любов». Там про це дуже якісно показано. Далі. Так бачимо, що бета-агрегати мають досить таке широке поширення і в життєвих процесах, і в процесах ускладнень захворювань, і самі по собі є досить такі небезпечні річ. Зараз ми розглянемо ще одну таку загадочку історії. Всі ви чули про таку річ, як нікелева алергія. Десь до 10% населення не переносить контакту з нікелем, нікелірованими покриттями, у них розвивається шкірна алергія. Тобто імунна реакція на денатуровані білки. Ці денатуровані білки стали денатурованими, тому що нікель, бувши досить таки активним металом і досить комплексоутворюючим металом, взаємодії з білками, їх комусь це нічого, а у когось отакі от запали. Ну, виникає питання, а як би це перевірити? Ну, по нікелевим алергіям дуже багато літератури є, бо це поширена ускладнення. І був такий тобі Володимир Ілліч Ленін, може ви про нього чули. Він через свій характер і род діяльності мав десь там наприкінці серпня 1918 року одну прикру пригоду, внаслідок чого отримав дві пулі, які в основанні шиї. Одну з них вилучили 22-го року, а другу лишили на місці. Коли він почав досить швидко перетворюватись на те, що зветься овочем. І досі досить поширена версія про те, що у нього був сифіліс, але реакція Вассермана у нього була нульова. Тобто щось не те. Сальварсаном його лікували, він давав такі ефекти, що на лікувальний ефект Сальварсана і близько не схоже. І в той час я перерив дуже велику кількість літератури того періоду і можу стверджувати, що в той час сифіліс був дуже поширений, і люди не те, що вміли хворіти на нього, але ще й любили
ну, не знаю, любили, не любили, але сифіліс дає дуже велику кількість ускладнень, і було навіть таке медичне прислів'я, якщо не зрозумілий діагноз, то дивись сифіліс. З'ясувати, що відбувалося з Леніним, так і не змогли. Чому? Тому вирішили, що в нього сифіліс. Але лікували його німці, котрі прожили потім в Німеччині дуже довге життя і померли один в 58-му році, інший в 63-му. Як ви думаєте, чи якби у Леніна був сифіліс, довго б вони прожили? Я думаю, що одна з куль, як було сказано, була вилучена. Була вилучена 22-го року. Друга лишилась у нього до смерті. Третя прошила якусь ліву жінку. Ну, а четверту так і не знайшли. Що ж це за куля така? Звичайнісінька свинцева куля в мідно-нікелевій оболонці. Тут хіміки починають кричати, як мідно-нікелеві. Це ж свинцовий сердечник, мідно-нікелева оболонка в струмопровідному середовищі. Це готовий гальванічний елемент, котрий буде працювати з виділенням в оточуючі середовище іонів нікелю. А нікель, як ми вже знаємо, потужний денатурант. І тому відбувається розвиток того ж таки фіброзу, котрий був показаний при посмертному розпині Леніна. Причому через цей фіброз відбувалося утискання сонної артерії і просто дефіцит кровообігу для організму. Людина, от половина мозку перетворилась на щось таке розміром з грецький оріх. Ну, з таким, і на овоча перетворишся і помреш. Ну, звичайно, як би це перевірити? Зрозуміло, що забезпечити локальне надходження тваринці і іонів нікеля це можна, але до такого садизму навіть живоріз вівісектор Павлов, це його, навіть він до такого не додумався. Знову ж таки, когось з діячів підстрелити, ну, нинішні політики жалюгідні створіння і таких стрілять лише ганьбитися. Але ми все-таки знайшли вихід. Ми почали досліджувати. Це робилось, ну, майже що на пальцях. Не на пальцях, на досить непоганому рівні. Ми вплив іонів нікелю та кислотного середовища, а при запаленні відбувається локальне закислення середовища іонів міді та нікелю на такі собі продукти деградації колагену, а колаген – це основа сполучної тканини організму. Продукти деградації, що ви знаєте, під назвою желатин. І що ж? Дійсно, з'явились якісь утворення, котрі були, ну, тут погано видно, темно-червоного кольору, і котрі давали оптичну активність. Це вже цікаво. Пішли ми з цими препаратами непрофарбованими в інститут фізики, де проводяться подібні дослідження, де за допомогою інфрачервоної спектроскопії, ну, в біологічних дослідженнях вона рідко використовується, було показано утворення за цих умов бета-структурованих включень. Вони видні спектроскопічно. Це 100% доказ. Ну і знову ж таки, на Конго ми бачимо, що ці осади набувають різні варіанти червоного, цегельного кольору, тут різні варіанти, різні відтінки, котрі є оптична активність, де домінує в більшій чи іншій мірі зелений кольор. Тобто це бета-агрегати однозначно. Отже, іони нікеля здатні викликати такі от денатурації. Ну, тобто Ленін мав все необхідне для того, щоб забезпечити собі фіброз та подальше перетворення на овоча та смерть. А чи були у нього якісь супутні захворювання, це його проблеми. Він мав все необхідне і без того. Далі. Але повернемось до сучасності. Знаєте, хто це такий? Оце отакий красивий. Це не хто інший, як от той самий коронавірус. Про їх можна розказувати довго-довго, але цікаво те, що їх взаємодія з клітинами, в яких вони реплікують потім, забезпечується оціми от виростами, філаментами чи спайками, котрі вірусу надають форму такої от корони. Так от,
Вірус, коли він виходить з клітини, ще не є інфекційним. При ферментативному розщепленні у нього кінцівки цих філаментів, спайків, розкриваються. І саме розкритими частинами він взаємодіє з рецепторами іншої клітини, котрі забезпечують його надходження всередину клітини, де, знову ж таки, руйнується білкова оболонка і РНК пішла працювати. Так от, ці ущільнення, що формують, що забезпечують його розпізнавання та зв'язування, не що інше, як бета-складчість структури. Раз. І друге. На додачу до цього, цей же коронавірус має звичку родитись в клітинах ендотелію. Ендотелій – це клітинна вистілка судин, кровоносних судин. Клітинам від того стає дуже зле, і це призводить до запуску дуже складного каскаду, котрий призводить до неконтрольованого сідання крові. Тобто судина затромбовується, вона закривається, причому це неправильний фібрин, котрий акуратно розбирається потім на шматочки правильні. Це скручений білок. І створюється передумова до фіброзу тканини. Тут, скромний, я не скажу, чиї це красиві легені після перенесеного ковіда. 10% легень уражено саме фіброзом. Це категрама. А це зразки препаратів легень людей, що померли від фіброзу. І знову ж таки застосовуємо ми Конго червоний. Подивимось, чи є там бета-агрегати, котрих там не повинно бути. Як бачимо, є. Ми бачимо якесь фарбування. От у нас фарбовано Конго червоним. Тут щось таке незрозуміле, але щось таке оптично... А тут виражено є цегельно-червона мікроскопія, коли випромінювання світла за даної довжини хвилі відбувається незалежно від розмірів об'єкту, є тотальне світіння цих легень, цих нещасних людей. Тобто, оцей нерегулярний це запломбовування судин призвело до розвитку в них фіброзу, відкладенню бета-структурованих агрегатів, що мало для них летальний кінець. Ну, власне кажучи, це висновки які. Ну, як я вже обіцяв, що це розповідь про досить сумні теми, про ускладнення, пов'язані з самовільним формуванням в організмі бета-структурованих білкових агрегатів. Знову ж таки, я зачепив далеко не всі. Те, що я розказав, це навіть не верхівка айсбергу по цій темі. От он там Леонардо Ді Капріо бігає, у нього на голові шапочка, на шапочці гудзик. Так оце про цей гудзик я вам розповів. А все інше лишається за кадром. Це тема неосяжна. Вона має величезний вплив на наше існування, на наше буття, на функціонування людського організму і на порушення цього функціонування. Ну, на цьому я, мабуть, скажу. Дякую за увагу. Ну, наче все. Дякуємо, Сергію Вікторовичу. Дуже цікава лекція.